Доброго ранку! На годиннику 7:30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. Студія для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій. У Миколаївському обласному центрі зайнятості презентували роботу соціальних служб з працевлаштування у Сполучених Штатах Америки. Захід підготували представники Всеукраїнської благодійної організації «Ініціатива заради життя» та волонтер із Корпусу миру. Шелбі Стукала – волонтерка з Нью-Мехіко. Півроку дівчина працює у Миколаєві із різними соціальними верствами населення. Я вирішила стати волонтером, тому що я справді дуже хочу допомагати людям. Це дуже значний досвід життя в іншій культурі і можливість бути не лише туристом, але й пожити у іншій культурі. У Миколаєві я вперше і дуже-дуже щаслива бути тут. Сама волонтерка почала працювати з 15 років. Сьогодні вона вперше у Миколаївському центрі зайнятості, тож вирішила поділитися досвідом пошуку роботи у рідному місті. Слухачі презентації – співробітники Миколаївського обласного центру зайнятості та його районних відділів. Я для себе зазначила основне, що між нашими службами, службою зайнятості, яка працює в американському штаті і в Україні, є дуже багато спільного. По-перше, це головна мета наших обох служб – це працевлаштування. Кінцева мета – працевлаштування осіб, які знаходяться без роботи на постійні робочі місця. І головне, що я для себе зазначила, це соціальна підтримка і соціально захищених категорій осіб, і осіб, які просто шукають роботу. Зустріч із волонтеркою відбулася у рамках підвищення компетентності співробітників Миколаївського обласного центру зайнятості. За словами директора закладу Дмитра Оборонька, співпраця із Корпусом миру триватиме і надалі. Подальші наші зустрічі, в нашій роботі ми будемо зустрічатись, я думаю, якщо не буде заперечення, то будуть такі у нас курси англійської мови для наших працівників. І я думаю, що якщо у нас така співпраця буде конструктивна і буде результативна, я думаю, що ми до цих попередніх пунктів додамо іще якісь цікаві питання, які будуть взаємокорисними. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. 3 місяці, 6 тисяч кілометрів, 2 моря та 5 членів екіпажу на катамарані. Ця подорож розпочалась з міста Очаків Миколаївської області і завершиться в жовтні на острові Тенерифе. Учасники назвали цей морський похід «Середземка-2018». Здійснюватимуть його на катамарані «Удача». Ідея пройти чорними середземними морями на розбірному катамарані виникла у вересні минулого року, розповідає учасниця подорожі Аліна Алтонець. Саме тоді на міжнародних змаганнях з вітрильного спорту у Казахстані і сформувалась майбутня команда. У процесі змагань ми дуже здружилися і зрозуміли, що в принципі близькі по духу. І коли відбулись змагання, ми повернулись додому і згадували, як це було чудово. Тобто всі хотіли продовжити. Тобто жила ідея, хотілося якось масштабно продовжити цю подорож. Маршрут поділили на 5 етапів. Маршрут починається у нас тут в Очакові, прямо з цієї точки. Далі він проходить через кілька країн. Це Туреччина, наступна точка Афіни, після Афін йде острів Сицилія, місто Катанія, після нього Ібіца або вже материкова частина Іспанії, і потім поворот на Марокко, Касабланка, і вихід через Гібралтар на Канарські острови, тобто ще частина Атлантичного океану. На шлюпці одночасно можуть перебувати 5 членів екіпажу протягом 10 діб. На такий термін вистачає води і провізії. На кожній зупинці члени команди змінюватимуться. Таким чином у морському поході будуть задіяні 19 учасників. Суднорозбірне, розповідає його капітан Євген Коротких. Чоловік самотужки спроектував і зібрав плавзасіб. Особисто перевірив на міцність кожну деталь, аби здійснити свою мрію. Ось просто є таке бажання, ось побачити цей світ. І ось цей ось катамаран, якраз він є одним з таких інструментів побачити цей світ. Тобто в дитинстві, коли там читав Жюль Верна, Марка Твена, і ось це бажання подорожувати, бачити світ, вона, ну, до сих пір вона живе. Підготовка до подорожі тривала з січня. Протягом цього часу майбутні члени екіпажу купували оснащення та займалися оформленням документів для безперешкодного перетину морських кордонів. В'ячеслав Тимошин, помічник капітана, до пенсії працював з електронними приладами. У нас тут дуже багато електроніки та електрики, яку треба було приєднувати. Загалом воно ж може все вийти з ладу. Сьогодні повністю в темряві чинили все це. Обов'язково все повинно горіти і все повинно працювати.
Я хочу звернутися до тих, хто мріє морем і подорожжю. Якщо ви думаєте, що це так складно, то ви дуже сильно помиляєтеся. Настільки це легко. Досить лише встати з дивана, добре захотіти і встати з дивана. Подолати два моря капітан з командою планує протягом 3 місяців. До останньої точки маршруту на острів Тенеріфе українські мореплавці мають висадитись не пізніше 11 жовтня. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Не перемикайтесь.